серця, зіб'ється страв, криком вперед, дружний тупо повнів. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мілицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мілицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мілицарський хрест. Роки, їх саме тілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх. Друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може чогось я не зумів та не згубив. Що мене привело сюди? Я дуже вдячна тим людям, які ще збирають і вчать наших онуків і синів тримати зброю. І мене привело те, що, можливо, я думала, що я тут знадоблюся, хоч обід тим бійцям приготую. А дивлюся, жінки взяли автомати, то чого би я не взяла? А можливо, прийде такий час, що я зможу відстояти з автоматом. Ну, а дадуть автомат, не буду вміти стріляти. От то є дуже добре, цей вишкіл. Я хочу подякувати тим людям, які ще не шкодуючи свого часу, вони би могли відпочити, а вони віддають нашим дітям і онукам, що вони хочуть навчити їх володіти зброєю. А це так необхідно для нас, щоб відстояти свою рідну землю, Україну неньку. Я думаю, що ми, якщо кожен з нас буде цінувати рідну землю, ми здобудемо перемогу. І я дуже вдячна тим бійцям, що вони утримують тих сепаратистів. І ми можемо зараз підготуватися, дати гідну відсіч. Слава Україні! Слава Україні! Героям! Тим, що загинули, і тим, що вижили, слово своє вдячно присвячую, хай ворог зиркає очима хижими, нехай гарчить. Мені не лячно, хто вріз корінням, той не зламається. Хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері, найкраща порадниця. Любов до вітчизни, ідея серця. Лицарський хрест, відзнака для обраних, не завжди на грудях, а в діях і звершеннях, для тих, що в боях здавали хороших.